Любі мої, усім доброго-доброго вечора. Я рада вас вітати. Скажіть, будь ласка, ви добре нас чуєте і бачите? Ну, покажіть мені. Так, вмикайте ваші камери, тому що, чесно кажучи, я не бачу, чи чуєте ви нас, чи бачите. Тому давайте починати. Скажіть мені, будь ласка, яке у нас зараз заняття буде? Хто мені підкаже? Максиме? Німецької мови, і мені дуже. Супер! Я рада, що вам неймовірно подобається. Ми дійсно чекали цілий тиждень. Ви неймовірно в нас уважні, тому я сподіваюся, ви будете уважні і ціле заняття. Ну що ж, пані Анастасія, ми вже готові і чекаємо на вас. Так, всім доброго дня, доброго вечора, вже точніше, вже потемніло. Так, сьогодні в нас заняття з німецької. Так, рада вас всіх бачити, і тим, хто новим приєднався, і тим, хто вже є від початку занять зі мною. Так, гаразд, давайте ми собі з вами поки що приєднуємося, пригадаємо, про що у нас було попереднє заняття. Так, хто може пригадати, хто був на попередньому занятті? Так, Марія, прошу. Ми вивчали дом, а іменно кімнати. Так, гуд. А як ми скажемо, кімната німецькою? Я не пам'ятаю. Так, пригадаємо собі. А хто може пам'ятає, як у нас буде кімната німецькою? Марко, прошу. Цімер. Да, стіма, молодець, зе, гуд. Так, добре, а як у нас буде дім німецькою? Так, хто пригадає? Максим, бачу, рука піднята. А що там було зін? Ще раз повторіть, будь ласка. А ви там сказали, як по-німецьки буде зін, чи що? А ціма, ціма. Можливо, було не дуже добре чути. Сіма. Так, бачу, Марія підняла руку. Я пам'ятаю, як дом буде. Де хаус? Das Haus. Gut. Sehr schön. Молодець. Так, sehr schön. Я думаю, що там вже на сьогодні всі приєдналися. І давайте ми з вами подивимося далі. Сьогодні в нас вже тема є трошечки складніша. Але все одно вона не є нам в нас дуже складна. Ми будемо вчити про такі наші займенники. В українській мові вони називаються займенники. Тобто я, ти, він, вона, воно, ми, ви. Так, це тому зараз ми з вами ось тут подивимось таке невеличке відео, а потім будемо собі вже записувати. Так, зараз я підключу і ми з вами глянемо ось невеличке собі. Відео. Айнен момент. Так. Guten Tag. Herzlich willkommen zur Übungsstunde. Jetzt wird Deutsch gesprochen. Heute lernst du die Personalpronomen. Wiederhole nach mir. Ich. Ich. Давайте ми це повторимо. Du. Du, Du. Щоб ми знали, як ми правильно читаємо. Er. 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 Sie. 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 Es. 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 Wir. Ja, da, gut. Wir. Ihr. Ja, kommen wir zu Ihr. den Neuen, повторим трохи. Sie. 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 І ми маємо «зі» з великої літери. Sie. Das waren die Personalpronomen. Gut gemacht. Du möchtest noch mehr üben? Weitere Podcasts und Videos findest du auf www.babelia.us. Пані Анастасія, на жаль, ми вас чомусь не чуємо.
Є, чуємо. Добре. Так, наша сьогоднішня тема, вона тут ось. Персональ прономен. Тобто наші персональні займенники, особові займенники. Бо в нас вже далі йде побудова речення, слів ми вже з вами вивчили багато, і нам необхідно їх знати, хоча б трошки початки. Так, і ми собі маємо. Ми маємо перше слово, тут намальована ось дитинка, в нас тут є «ich». «Ich» – це буде «я». Коли ви хочете представитись, ми кажемо собі «ich». Запишемо собі нове слово, ось тут слова в нас короткі, на дві або три літери, не складні. І в нас буде «ich», буде «я». Так, Яромир, прошу, якщо у вас запитання по темі, прошу. Наприклад, «ich heiße Яромир», мене звати Яромир. Так, добре, так, я називаюся Яромир. За що? Дуже добре, молодець. Так, хто не знав, записує собі «ich». Sehr gut. Так, хто не знав, то собі запишіть «ich». Далі ми маємо «du». Тут нас хлопчик показує на дівчинку, тобто він до неї звертається. «Du» в нас буде «ти». Так, Марко, прошу. А я оці от слова вже всі давно знаю. Уже всі давно? Тому що я живу в Німеччині, і я добре знаю німецьку. Ага, дуже добре, так. Тоді ви сьогодні повторите собі ці слова на нашому занятті. Так, Павло, якщо у вас щось по темі. RZS далі. Так, R так, так. Это він, зі, Так. это вона, С С, це воно. вона, воно. Воно. Так, добре, дякую. Але давайте ми собі по черзі, тому що в нас є діти, які вчать німецьку повністю з нуля, тому щоб вони собі добре записали. Ду записали, в нас буде ти. Далі в нас ось ці три йдуть разом. Їх всюди в нас тут разом записують. Як вже нам сказав Павло, дуже добре. Е буде він, зі вона і ес воно. Відразу пригадуємо собі правила читання. Ось ця літера «р», вона в нас не чітка. Ми не кажемо «р», ми кажемо так скоріше «е». Це «р» в нас тут не чітке. І «с» тут перед голосною йде як «з». Буде «зі». Вона буде «зі». Прописуємо собі. «Е» – «він», «зі» – «вона» і «с» – «воно». Так, слова тут не складні, тому ми з вами дивимося відразу на слово і відразу його записуємо, а не переписуємо по одній літері. Так, добре, Яромир, прошу. Ві, вона, так? Ві. Вія, далі вія буде ми. Ми. Коли ви хочете відповісти, от, наприклад, від цілого класу, або, наприклад, коли ви групою людей або за друзів, ми когось вітаємо. Вір в нас буде ми. Так само. Р тут не чітке, ми не читаємо вір, ми читаємо вір. Вір – ми. Ми з вами, наприклад, сьогодні працюємо. Wir arbeiten heute. Ми працюємо сьогодні. Good. Далі ми з вами слово маємо ir. Ir в нас буде ви до множини. Зараз я вам тут поясню. Ir – це коли хтось один звертається до кількох людей. Наприклад, коли приходить вчитель до класу і запитує в дітей, чи зробили ви домашнє завдання. Він не запитує когось одного, він запитує відразу в цілого класу. І ми так само тут маємо «ir». Тобто він запитав би їх ось таким словом «ir». Так, Ліза, прошу. Зараз там чогось не чути. А можна я назву, що таке «зі»? Можна. Зі – це вони. Зі – це вони. Дуже добре. Так, Яна, прошу.
А зі з великої букви це ви. Типа, Так. вчитель заходить до класу. Ну, коли ти пишеш речення про, наприклад, про вчителя в діалозі, ви це ввійшла форма зі. Добре, так, зі з великої літери. Так, Захар, прошу, ще ви. Я вже всі слова дописав. Всі слова дописали, дуже добре. Так, дописуємо собі всі решта, що ір буде ви до багатьох людей, зі буде вони, коли ми розказуємо про когось, і ще в нас є зі з великої літери буде ви до старшої людини, наприклад, до бабусі, до дідуся, до незнайомої людини, ми звертаємось на ви. Good. До вчителя, наприклад, також. Так, зеащон, це ми з вами записали. Також ці наші слова, вони мають персональні закінчення. Давайте ми собі розглянемо до них персональні закінчення. Дехто з вас вже знає, для декого це буде нове, але далі ми з вами спробуємо зробити. Так, дивимося сюди. Айнен момент. Ага. Так, я зараз відкрию. Ось тут ми маємо ось. Тобто, до і, можливо, хтось вже з нас чув, хто знає той до. Так, Яромир, прошу, по темі у вас. А я не дописав попередні слова. Так, тоді я вам скину їх у наш чат. Я вам їх скину. Вони в нас ще всі є ось тут виписані. Так, добре, дивимося з вами далі. Так, до і, тобто до я, ми маємо персональне закінчення е. Що в нас це персональне закінчення таке цікаве означає? В нас діє слова, хто живе в Німеччині, той знає, вони мають в кінці ен. Тобто, воно, наприклад, у нас буде перекладатися. От в нас є комен, якщо ціле слово. Комен у нас буде приходити. Так, і щоб нам це зробити, нам потрібно, тобто приходити. Але в українській мові ви не кажете я приходити, я там співати. Ви кажете, я співаю, я приходжу, я, наприклад, йду, я їм. Потрібно провідміняти. І тут нам потрібно це N забрати в кінці, а додати персональні закінчення. Так, можливо, щось не зрозуміло. Захар, не чую вас. Мені не зрозуміло ці написані букви, які я Так, відкрила. букви собі запишіть. Оці літери червоним собі випишіть. Оці, які ви зараз показуєте, теж, да? Так. Е, СТ. Добре. Добре, так, Павло, прошу. Я хотів іменно все скласти, от це все. Розказати. Скласти мається на увазі розказати. Добре, Да, давайте розказати. так. Поки ми собі записуємо, Павло нам тут розкаже ось ці дії слова. Давайте перше слово трінкен. Не всі підряд, а от трінке. І як буде, ду як буде, добре? Ой, іждрін. Трінке. Не трінк, а т. Трінке. Гуд. Далі ду. Do drinks Трінк. Добре, три є. Далі. drinks Вірт. wir drinken і Гуд. drinken Трінк. Ту. Добре. І зі. drinken Трінкен. Ні. Трінкен. Гуд. Данке. Гуд. Арбайт. Так, молодець, Марія, прошу. Щось хотіли запитати? А я хотіла сказати, що для мене це нове. Ще раз, повторіть, будь ласка. Для мене це нове. Для вас це нове? Так, добре, записуємо собі тоді до цих наших осіб. Записуємо собі далі. Так, Яна, прошу. Що значить ця друга колонка? Ось ця? Просто до деяких дієслів нам потрібно додати не просто т, а ет, тому що тут дуже Виняти? багато є
трошки винятки, а трошки тут є просто багато приголосних літер. Якщо ви живете в Німеччині, вам це, напевно, відомо. Ми тут маємо і ц, х, н. І додати туди т, а ще або с, т, воно зовсім не буде звучати, нам його буде тяжко вимовити. Тому туди додають німці е. І буде не цайхнст, навіть не звучить так. Ми будемо вимовляти цайхнест. Цайхнет. Гуд, Марія, прошу, ще щось. Я поняття не маю, як це записувати. До осіб просто через рисочку. Допишіть собі до них ось такі літери. Так, Максим, прошу, що ви хотіли? Я хотів запитати, а як по-німецьки буде ми, ані, і як перекладається з німецької air? Ми буде wir, пишеться wir, читаємо wir, а ми буде ir. Ir. Пишеться I-H-R, але почитаємо ми ir. Так, good. Записуємо собі це. І персональні закінчення. Ich. E, як вже нам Павло розказав дуже добре, du est, er sie ist, wir en, ir t, і sie sie en. Good, Захар, прошу. А так і треба було записувати по... Ну, я написав просто, як тут було два рядка цих, і тепер повсюди поставити три і написати ще, да, слово? Так, можна записати собі ще для прикладу слова. Найкраще собі записати ось тут літеру. Так, Марія? Я не знаю, як ці оці стовбики слова переводяться, ну, ті, що видимо, що не второї і третій колонки маленької. Я зробила таке фото. Добре, добре. Так, слова ми собі потім подивимося. Це в нас ще тут йдуть такі не основні. Добре, дивимося сюди. Тут ми з вами подивилися. Зараз ми спробуємо з вами зробити гру. Там ви трошки детальніше це зрозумієте. На грі, на практиці нам буде простіше. Дивимося сюди. Я ось тут включаю. Einen Moment. Персональ прономен. Наприклад, ми маємо тут з вами речення. Ми маємо ось тут дієслово sprechen. Зараз я тут поясню, тоді будемо робити. Тут ми маємо в кінці en. Бачите, що я вам показую? Махніть головою, якщо все видно. Добре. Ось тут ми маємо в дієслові en. Воно в нас тут завжди на другому місці стоїть. Тут пропущено, тут дієслово. En ми забрали. Нам потрібно додати певне закінчення. Якщо в нас тут стоїть закінчення en, нам потрібно дивитися, куди в нас має en. Або wir, або зі з великої літери. Але якщо тут вони двоє, тоді ми, напевно, кажемо зі. Так, good. Дивимося собі далі. Хто спробує зробити і проаналізувати? Захар, прошу. Я хотів сказати, що я не встиг там написати три, і я не дуже знаю німецьких букв. І не знаю, як це зробити. Не знаєте, як... Так, зараз ми подивимось ще тут. Я вам ці всі матеріали скину. Добре, так. Кирюша пише, прошу. Тут іч. Тут, а ну дивимося, в нас тут є яке? Яка літера? Тут? Т, так? Т, а ну давайте собі подивимось, до чого в нас було Т. Там, де було... Е буде, молодець. Добре, зрозуміла. Так, Яна, наступне ваше. Пробуємо далі. Маємо ось тут. Дивимося собі в реченні на дієслово. Kommst du aus... Kommst du, добре. Aus Deutschland. Добре, а чому du? По чому зрозуміли? Скажіть, будь ласка, що... Закінчення с... По закінченню ST. Sehr gut, молодець, добре. Du, правильно. Павло, наступне для вас. Macht
Macht wir Sport. Ану, дивимось, давайте собі подивимося. Ось тут в нас є macht. Давайте собі пригадаємо, до чого в нас буде «т». «Т» в нас буде, я ще сьогодні підкажу, до «е», «зі», «с». Він, вона, воно. А давайте собі пригадаємо, як в нас буде «він»? «Е». «Е». І ми сюди до «т» ставимо «е». Ану, дивимось. Ага, тут мало бути «ір». Ага, бо тут вони. Ну, добре, «ір» у нас також підійде. «Гуд», молодець. Добре, Валентина, наступне оце для вас. Валентина. А, так, десь немає її, може не чути. Ага. Іх, добре. Добренько, а чому іх? Зі. Тому що ми маємо е. Отут у нас буде іх. Тому що ми ось тут маємо в кінці «е». Просто подивимось по закінченню слова і дивимось на особу. Тут ми маємо «во арбайтен». Де працюють ось ці люди? Може, хтось дивиться сніданок тут з 1 плюс 1. Або дивився, не знаю, чи він ще йде. Тут ми маємо «во арбайтен». Де працюють вони? Ми тут маємо в кінці «н». Так, а ось тут Олександра, айпад пише. Прошу, ви. Олександра, ага, рука піднята. Ну, да. Так. Здесь будет Arbeiten. Arbeiten. Зі, з большою буквою. А може бути з великої літери, але якщо тут є багато людей, то краще сказати вони. Вони. Тут ви добре підмітили, але краще тут буде зі. Вони. А ну дивимося. А ні, тут правильно, значить вони його запитували. Добре, молодець. Дивимося далі. Так, Яромир, прошу, для вас. Ще раз вас перебило було. Lesson, так, слово закінчує. Так, lesson, lesson, and тут ми маємо. Lesson, Ігор. Ір, точно. А ну, подивимося. Пригадаємо собі. Нас N там, де і, там, де буде вір. І там, Вія. Молодець. Вія. Ми. Good. Наступне, Марія. Давайте пробуємо. Так. Тут ми маємо, дивимось на дієслово. Яке ми тут маємо закінчення? Arbeiten in Frankfurt. Я думаю, там буде ду. Ібо окончання сути. Добре, закінчення сути і підходить ду. Молодець, дуже добре. Так, Максим, прошу. Наступне для вас. Дивимося собі разом. Я буду допомагати. Дивимось, тут є N. Де нас Максим? Не бачу. Можна сказати, як це перекладається? А common aus Italien походити з Італії. А. Тобто народиться в Італії, походити з Італії. А. Так, ми з вами всі походимо з України, а тут з Італії. Так, тут у нас є N. Давайте собі пригадаємо, до якої особи в нас є закінчення N. Айч. Ану, Ні. Варіант Г. Іх. Ану, згадуємо собі. Давайте ми собі отут вам ще раз відкриємо для повторення. Одну хвилиночку. Ану, дивимося собі ще раз. Іх в нас є Е. Ду, як Марія казала, правильно буде СТ. Далі Р, Зі, С. У нас буде Т. Тоді ми маємо Марія, в нас буде N, Ір, так само буде Т, як і R, Z, S, і Зізі також буде N.
Good. То що, ми тут виберемо з вами в нашому, в нашій грі? Тут? Where? Where? За що? Так. Захар, наступне для вас. Так. Так. Heist. Дивимося. Може бути, але якщо ми маємо Піта, це в нас чоловіче ім'я. Тут, напевно, буде він, а не вона. Як ми скажемо він, згадуємо собі. Дивимося собі в наші записи. В нас буде е. Він буде е. Е хайст піт. Якби там писала, наприклад, Роза. Тоді ми б Роза, це вже там жіноче ім'я, було б зі. Good. Так, Валентина, прошу, дивимося. Це для вас. Так, Валентина. Ану, дивимося. Ти. Ір, ір, іх, це в нас ось це, в нас тут е, а тут ір. Good, тобто ви до багатьох осіб. Так, далі, Каріна, для вас ми тут маємо закінчення е. Іч. І, іх. Читаємо його іх. Добре, вибрали. Молодець. Правильно. Запам'ятали собі, але читаємо іх. Good. Так, ще в нас є одна. А, одну хвилиночку. Так. І останнє. Давайте, мене там є ще. Давайте, Яромир. Прошу для вас. А, я хочу... Так. Комен... А, комен... Якщо в нас є N. А закінчення N, тоді це буде вір. Вір або зі і зі з великої літери. Вір ми тут маємо? Ні. Вір ми тут не маємо. Зі з великої літери. Зі з великої літери. Молодець. Very good. Так. Ви тут... Молодці, дуже добре, 11-13 по справи. Молодці, дивимося з вами далі. Дивимося з вами далі, одну хвилинку. У нас ще є таке дієслово, яке я б з вами хотіла сьогодні подивитися, воно називається габен. А ну підніміть руки, можливо, хтось про це дієслово вже чув і може нам розповісти. Хабен, бачу, в Яни рука піднята. Так, Яна, прошу, може щось знаєте про хабен. Це означає мати. А я ще хотіла запитати, як так. Називається ігра? Як називається що? Ігра. Ось ця гра, яку ми грали. Я скину вам посилання, добре? Бо я її просто шукаю в інтернеті деколи, деколи створюю сама. І оце я вам скидаю... як називається? Скину вам посилання. Good? Так, добре. Габен – це в нас мати. Молодець. Тобто мати щось, якщо я не помиляюся. Так? Добре. Так. Давайте ми собі з вами подивимось, як ми будемо ось це габен відмінювати. Так, але давайте ми собі на закріплення собі усно повторимо. Так, хто мені пригадає, як в нас буде я? Хто перший підніме руку, того запитую. Пригадуємо собі, як в нас буде я. Валентина, прошу, мені перша вискочила Валентина. Іх. Іх, sehr gut. Добре, зразу стренуємо собі правильне, правильну вимову. Good, як в нас буде ти? Так, Яна, прошу. Ду. Ду, молодець, да, good, good arbeit. Як в нас буде він, Каріна? Ер. Ер, але ставимо через е. Ер, good, за що? Добренько. Як в нас буде вона, Марія? Вона. Зі.
Зі, молодець, за, гуд, добре. Воно, Павло. Воно буде S. Воно в нас буде S. Good. За що? Добре. Далі ми маємо. Як в нас буде ми? Яромир. Ми. Так, ми. Ми. Вія. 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 Молодець. Вія. Good. Далі ми маємо. Ви до багатьох осіб. Так, Захар не піднімає руку. Олександра піднята рука. А ще раз такий вопрос? А як в нас буде німецькою ви до багатьох осіб? Зі, тільки з маленькою буквою. А, ні, це буде вони. Вони. Тут часто собі плутають. А в нас буде ір. Ія. Ігар. Гуд, добре. Так, як у нас буде вони, ми вже сказали, це буде зі. І ще нам зараз Павло скаже, як буде ви до старшої людини, до поважної особи. Ви це зі. До старшої, зі з великої. Зі, ну, зі одне буде вони, зі з великої. Так, а вони буде зі з маленької літери. За гуд. Добренько, добре, що ми собі це повторили. Дивимося з вами далі. Тут ми маємо ось таке дієслово haben. Запишемо собі це дієслово. Візьмемо сьогодні його. Воно в німецькій мові дуже поширене. І далі, щоб нам з нашої лексики, яку ми вже вивчили, з наших слів, наприклад, я маю будинок, я маю кімнату, нам це слово потрібно знати. Записуємо собі у зошити. Haben буде мати. Тобто мати щось в наявності, коли ви щось маєте. Я маю зошит, я маю телефон, я маю заняття, наприклад, може бути, я маю маму, тата, брата, сестру. Воно в нас всюди використовується. Haben буде мати щось. Так, записали собі haben. Тепер нам потрібно до наших осіб записати його відмінювання. Тут ми маємо, наприклад, ich habe. Я маю. Додали в нас закінчення e. Так, Яромир, прошу. Наприклад, ich habe. Ich habe, так. Ich habe nachtisch. Нічна тумбочка, тобто. Добре, шляф тиш, так, гуд. І хабе шляф тиш. Добре, Валентина, прошу. І хабе айне каце. І хабе айне каце, за, гуд. Хто ще може придумати приклад? Захар, прошу. Я хотіла спитати, чи написати хабен і потім написати ці слова. Так, і ці слова також собі написати. Ці слова ми також собі напишемо, просто ми зараз ще кілька прикладів. Добре. Каріна, бачу, що піднята рука. Ich habe ein Dog. Ich habe Dog. Hund. Dog – це в нас англійська, а Hund – це в нас німецька. Собака. Добре, good. Марія. Перш ніж я построю вопрос, ответьте мені, як буде на моєму телефоні на німецькому? А на моєму телефоні буде або в телефоні, якщо ви хочете сказати, буде in mein handy. Ich habe Brawl Stars in mein handy. Good, good, добре. Так, якщо ви говорили про ось такий телефон, звичайний, ось, ну, мається на увазі не такий, що телефонувати старі телефони, а про ось такий сенсорний. Good, добре. І ми собі записуємо. Я маю, в нас буде ich, ми вже знаємо, буде habe, як ви вже казали. І habe Katze, і habe Hund, і habe, наприклад, там Schlaftisch, і habe Brawl Stars, так само. Це все буде я маю. Бачите, в яких різних ми можемо це використати. Далі ми маємо ти маєш. Du hast. Тут в нас б
бачите, зникло. Тому ми собі кажемо не хабсит, а позначте собі якимось червоним маркером, поставте знак оклику, що в нас буде du hast. Ти маєш. Так, наприклад, от ви казали, я маю, і я можу звернутися. Du hast ein Schlaftisch, до Яромира, ти маєш цю нічну таку тумбочку. Можу сказати до Каріни, du hast ein Hund, ти маєш одного собаку. Можу сказати до Марії, du hast, а там Brawl Stars, не знаю, який точно буде артикль. Ось це через du, тобто ти маєш, du hast. Далі ми маємо RZS. Це в нас чому вони всі написані разом? Тому що оце hat до них всіх підходить. R буде hat, він має. Наприклад, скажемо про Яромира. Er hat ein Schlaftisch. Тобто Яромир, він має отаку нічну тумбочку. Sie hat, наприклад, скажемо про Каріну. Sie hat einen Hund. Тобто Каріна, вона має собаку. І маємо S, воно. Так само буде, воно має, S hat. Але воно тут вже підходить, ну, нам не підійде зараз для прикладу. Так, Марія, прошу. Піднята рука. Щось не забила, щас. Я просто забила, який артикль. І хаба дасасен. Das що? Там der Sessel. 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 Туда. Der Sessel. Good. Der Sessel. Sessel. Далі ми маємо wir. Wir haben. Ми маємо. Wir haben Deutschunterricht. Ми маємо заняття з німецькою. Тобто ми з вами разом. Wir haben Deutschunterricht. Wir haben Deutschunterricht. Ми маємо заняття з німецької. І далі ми маємо ihr habt. Тобто, ви маєте. Наприклад, приходить вчитель до класу і каже, ви маєте контрольну роботу сьогодні. Тобто, ihr habt heute, можна сказати, ein Prüfung або Kontrollarbeit. Контрольну роботу. Ihr habt. І останнє. Sie, тобто вони або ви, там де з великої букви. Haben. Мають. Або ви маєте. Так. Записуємо собі haben помаленьку. Так. Записуємо собі haben. Тобто мати. Я маю, ти маєш. Він, вона, воно має. В українській мові це все також це слово змінюється. Мати, тобто щось. А коли ми хочемо сказати я, то ми вже мусимо його змінити. Так, Яромир, прошу. А як буде ich habt? Як перекладається? Ich habe, не habt, а ich habe буде я маю. Haben – мати щось, а тут я маю щось. Ich habe, не знаю. Але ж пишеться ich habt пишеться. А, тут не пишеться ir. Ви про оце нижнє, так? Так. То буде не ich, а ir. Просто ir. Ось це ich, а оце ir. Ir habt. Ти маєш? Ні, це буде ви маєте. До багатьох осіб. Ви маєте. Так, дописуємо собі і робимо завданнячко. Так. Добре, хто встиг дописати? Добре, якщо ні, я вам все закину, не переживайте, всі матеріали я закину. Добре, так, дивимось тепер з вами сюди. Я вам відкриваю так само одну гру. Нам тут потрібно підібрати правильне haben. Тут в нас ще є sein, ми його поки що пропустимо, просто виберемо там, де в нас haben. Наприклад, ми маємо ich. І Каріна перша підняла руку. Прошу, нам потрібно вибрати правильну форму. Ich habe. Ich habe. Як ми це перекладемо? Давайте собі перекладати. Я маю. Я маю. Молодець. Ich habe. Sehr. Валентина наступна підняла руку. Наступне завдання для вас. Так, це ми ще пропустимо. Давайте наступне візьмемо. Ось. Це для Валентини. Прошу.
А ну дивимося, подивіться собі в свій запис ще. Він має. Там у нас би випадає, і він має буде е-хат. Е-хат. Зараз він має. Sehr gut, добре. Яна, наступна. Ось це для вас. Ihr haben. Habt. Habt. Добре. Ihr habt. Як ми це перекладемо? Ihr habt. Вони мають. Ви маєте. Тобто до багатьох. Вчитель до класу. Зробіть собі таку асоціацію. Ви маєте. Ihr habt. Добренько. Молодець. Правильно вибрали. Марія, наступне для вас. Зараз. Це ми ще ihr не беремо. Беремо собі ось. Sie, тобто вона. Що ми виберемо, Марія? Sie hat. Sie hat. Добренько. Sie hat. Так, дивимося далі з вами. І останнє, в нас тут запитаннячко, в нас ще сьогодні не відповідала Олександра Федун пише. Прошу, це для вас. Wir haben. Wir haben. Як ми це перекладемо? Wir haben. Ми маємо. Ми маємо. Wir haben. Молодець. Sehr gut. Дуже добре. Так. Ви сьогодні тут молодці. А вдома вам собі повчити ось ці особи. Добре? На наступний раз ми собі спробуємо вже складати речення, як вже нам сьогодні Каріна, Яромир, Марія називали приклади. Ми вже на наступний раз спробуємо собі скласти з хабен такі речення. Невеличкі, короткі. І повторіть собі попередні слова, якщо можете. Добре? Вони у вас є. Зараз я вам все подокидаю. Так. Добре, їх ми з вами повторили. Хто мені ще пригадає, що в нас означає haben, щоб ми не забули? Так, Яромир, прошу, переклад haben. Маю. Haben – мати. Добренько. Молодці, тепер давайте швиденько, так, щоб ми без нічого просто собі швиденько пригадали. Так, Олександра Федун нам скаже, як буде «я маю». Ich habe. Ich habe, молодець. Добре, Валентина нам скаже, як буде ти маєш. Wir haben. Ні, du hast. Ти маєш, du hast. Добре. Захар нам скаже, як буде він має. Я хотів спитати, де. Кажи. Що ви казали? А як буде він має? Er hat. Добре. Каріна нам скаже, як буде вона має? Sie hat. Hat. Добре, правильно, sehr gut. Так, Марія нам скаже, як буде. Ми маємо. Wir haben. Wir haben, молодець. Так, то ще піднята рука. Яромир нам ще скаже, як у нас буде. Ви маєте до багатьох осіб. Ви маєте. Так. Ви маєте. Ihr habt. Молодець. І ще в Каріни нас піднята ручка. Вона нам ще скаже, як буде вони мають. Вони. У нас буде зі з маленької літери. І мають. Haben. Haben. Good. Так, добре, на сьогодні це все, ви молодці, вдома собі повчіть, зараз я вам подокидаю наші матеріали уроку. Так, я вам також надсилаю сердечко, ви сьогодні молодці. Tschüss, auf Wiedersehen, bis Mittwoch, до середи.
Пані Анастасія, любі мої, ви неймовірні. Чекаю вас на наступних заняттях. До нових зустрічей. Бувайте!